В ефірі новини на D1. Вітаю вас в студії Юлія Стасенко. Ми працюємо у прямому ефірі, вже готові поділитися першими новинами четверга, 25 липня. Двоє людей постраждали під час ДТП. Опівночі Volkswagen Passat та Chevrolet Aveo не поділили дорогу на вулиці Калиновій у Дніпрі. За словами поліції, Chevrolet їхав в сторону Слобожанського проспекту, Volkswagen рухався по вулиці Янтарній вгору і не поступився дорогою. В результаті автівки зіткнулися, обидва автомобілі суттєво постраждали. Основний удар припав на бік Volkswagen, його водія та пасажирку госпіталізували з травмами різної ступені тяжкості. Дівчинка застрягла в трубі басейну. Нещасний випадок стався 24 липня ввечері на вулиці Осінній у Дніпрі. В службу порятунку повідомили про дитину, рука якої потрапила в отвір зливної труби недіючого басейну. На місце події прибули рятувальники і з'ясували, що дворічна дівчинка засунула руку в трубу під час гри, але не змогла її витягнути. За допомогою спеціального обладнання ДСНСники, зрізавши трубу, звільнили руку. В супроводі батьків малечу госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Наразі здоров'ю дитини нічого не загрожує. Нас не надуриш. Якісний ремонт одного мостового деформаційного шва має тривати тиждень. За проектом таких швів потрібно відновити 70. Тож відремонтувати на совість дорожні покриття на переправі до 14 вересня просто нереально, стверджують фахівці. У спецрепортажі ми продовжуємо досліджувати процес капремонту нового мосту разом з професійним мостовиком, співвласником будівельного бізнесу Андрієм Плехановим. Навіть потрапити на новий міст по сходах з набережною стало проблемою. Нова огорожа перекриває вихід на пішохідну доріжку. Разом з Андрієм Плехановим долаємо її як смугу перешкод. Андрій одразу показує найболючіше місце поверхні переправи – деформаційні шви, зроблені першим генпідрядником – заводом «Майстер-профі». Нині їх демонтують. Це просто согнута оцинкована сталь, яка була заанкерена в двох частинах. Тож не дивно, каже мостовик, що за півроку біля швів з'явилися ями в асфальті. І одразу пояснює, як робити правильно. Посередині укладывается резина, крепление анкерами, потом несколько слоев заливка бетоном с сушкой. То есть это очень длительный и технологически непростой процесс. І підкреслює, новий генпідрядник робить так, як треба. На один шов робітники витрачають 5-7 днів. Тим часом неякісними деформаційними швами заводу «Майстер-профі» зацікавились правоохоронці. У рамках нового кримінального провадження, вже другого за рахунком. І призначена експертиза щодо якості швів міжплитних, щодо якості покриття, щодо якості інших видів робіт. Перше кримінальне провадження стосується поставки неякісних бетонних відбійників. Тепер їх вимушені піскоструїти і обробляти захисними будівельними сумішами, оскільки в бетон не доклали цемент, матеріал сипався як борошно. У першій справі два обвинувачених – директор заводу «Майстер-профі» Михайло Світлинець і директор заводу ЗБК Артем Точицький. Чиновники міської ради є свідками, оскільки вони не приймали ніякої участі саме у цих залізобетонних конструкціях. Тут чистий подряд між виконавцем робіт і поставником цих залізобетонних конструкцій. Євген Соколов розповідає, по цій справі зібрали 27 томів матеріалів і 4 короби речових доказів. З квітня її слухають в індустріальному суді. Та через зміну судді виникла затримка. Було досліджено близько 12 томів, і ми вимушені були починати заново досліджувати докази у кримінальному провадженні саме в суді.
Наступне судове засідання у вересні, а тим часом Андрій Плеханов знайшов серйозні недоліки в роботі вже нового генпідрядника – компанії «Мастбуд». Сетка із синтетичної арматури більш-менш якісна, і вона повністю перекривала всю ремонтуємо проїжджу частину по ширині. А поруч, говорить експерт, дешева неякісна сітка, яка завширшки вдвічі менше проїжджої частини, що неприпустимо. Якщо у вас посередині не стикується або десь дірки в цій сітці, то, відповідно, це потенціальне місце для розрушення асфальту. Такого ремонту точно надовго не вистачить. І за рік-два знову доведеться латати дірки на проїжджій частині переправи, стверджує експерт. За майже 500 мільйонів гривень у Дніпрі роблять не капітальний, а косметичний ремонт нового мосту. Любов Бурлакова, Олександр Клімов. Новини на Д1. Масове отруєння на підприємстві «Миропласт». З 20 липня госпіталізували вже 22 особи. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Всі постраждалі з однієї нічної зміни і вживали їжу, яку надавала одна приватна підприємиця. Проте в інших установах, які обслуговує та ж їдальня, подібних випадків немає. На харчоблоці підприємства вже виявили деякі порушення технологічного процесу. Про те, що саме стало причиною отруєння, стане відомо після закінчення лабораторних досліджень. На сьогоднішній день виділено у 5 сальмонелу інтерітідість, тобто це говорить про те, що у осіб, які потрапили до лікувально-профілактичних закладів, встановлюється діагноз сальмонельоз. Проведено відбір проб харчових продуктів, сировини, питної води, змиви з харчоблоку. І на сьогоднішній день тривають лабораторні дослідження. Незмінна п'ятірка лідерів. ЦВК підрахували 99,9% голосів і вже, напевне, можна сказати, що Верховну Раду проходять 5 партій. Це «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина» і «Голос». Детальніше про результати позачергових виборів далі у сюжеті. Під час виборів партію «Опозиційний блок за життя» підтримали лише Донеччина, Луганщина та Ізмаїл Одеської області. Три округи у Львові в більшості проголосували за «Голос» Святослава Вакарчука. Франківський район міста – за «Європейську солідарність» п'ятого президента України. Партія шостого нинішнього голови держави лідирує у всіх інших округах. Підтримали об'єднання і за мажоритарними списками. Відтак, у Верховній Раді з 450 народних депутатів більше 250 – члени об'єднання «Слуга народу». Вперше в українському парламенті одна політична сила може створити однопартійну більшість. Для цього необхідно 226 голосів. Депутатські крісла у Верховній Раді займуть 232 новачки та 87 жінок, що чи не вдвічі більше, ніж минулого скликання. У новому складі Верховної Ради українці не побачать Надію Савченко, Борислава Березу, Ігоря Насалика, Михаїла та Дмитра Добкіних. Не бути народними депутатами і гумористу Сергію Притулі та співаку Іво Бобулу. Втім, зірок у парламенті вистачить. До Верховної Ради проходять музикант Святослав Вакарчук, шоумен Олександр Скічко, телеведучий Роман Грищук, ресторатор-ревізор Михайло Тищенко, чемпіони світу, греко-римський борець Жан Беленюк та легкоатлетка Ольга Саладуха. Також українці обрали 10 працівників каналу «1+1» та журналістів, 5 представників студії «Квартал 95» та допомогли працевлаштуватися 23 безробітнім. Народними депутатами від «Слуги народу» стануть весільний фотограф Сергій Штепа у Запоріжжі, Юрій Корявченков або Юзік з 95-го кварталу у Кривому Розі. Дніпро обрав менеджера з «Інтерпайпу», письменника-блогера, бадмінтоніста, підприємця, волонтера та адвоката. Єдиним мажоритарником-самовисуванцем на Дніпропетровщині, що зміг обійти «Слуг народу», став колишній регіонал Дмитро Шпенов. Різниця у віці між наймолодшим та найстаршим депутатами становить 55 років. Опозиціонеру Юлію Іофе – 78 років, а «Слузі народу» Святославу Юрашу – 23. Спричинив ДТП і втік. Ранком на з'їзді з віадуку, що на Слобожанському проспекті, водій «Мерседезу» підрізав вантажівку. Аби уникнути зіткнення, кермувальник фури вдарив по гальмах. Через різку зупинку вантаж буквально протаранив кабіну. До слова, фура перевозила важкі металеві конструкції. Легковик з місця події зник, залишивши після себе величезний затор із громадського та електротранспорту. Під час ДТП ніхто не постраждав. Наразі
Наразі на місці події чергують патрульні. Ні зламаним кінцівкам та сонячним ударам. Комісія Дніпропетровської міської ради вирішила розглянути на сесії петицію від співробітниці училища номер 17. Викладачка Тетяна Вабілева просила обладнати пішохідну доріжку, якою, за її словами, користуються близько 2,5 тисяч людей. Цей шлях об'єднує 3 навчальних заклади та товариство людей з вадами зору. Також у петиції вказали про необхідність встановлення стаціонарної зупинки на проспекті Богдана Хмельницького та сучасного освітлення дороги. Цей шлях Сергій долає двічі на день. Він працює на виробничому об'єднанні людей з вадами зору. Чоловік каже, ходити по суцільних дірках в асфальті йому та таким, як він, складно. Аж надто після дощу, коли в ямах стоїть вода. Альтернатива – йти просто по проїжджій частині. І там дуже опасно. Там нет бровки, она отсутствует, поэтому это единственный путь. И вот хотелось бы его именно сделать. Та важко не тільки людям з вадами зору. Галина розповідає, кілька її колег по училищу постраждали через недоглянуту доріжку. Сама вона теж отримала серйозну травму. Я йшла з роботи, послизнулась, впала і переламала собі плече. От. І прийшлось мені 1,5 місяці бути на лікарняному. Максима турбує відсутність зупинки. Хлопець розповідає, інколи чекає транспорту по півгодини, стоячи просто на узбіччі. Каже, стаціонарна конструкція захистить пасажирів. От дождя, от сонця, в принципі, от вітру. В моменти, коли йде дощ, теж вітер ждуть все-таки, і можна теж простудитися. Про все це викладачка училища номер 17 написала у петиції до міської ради Дніпра. І попросила реконструювати проблемну ділянку та встановити зупинку. Ми також звернулися з проханням таку спеціальну брухівку вилежати, щоб люди з обмеженням зору вони розуміли, що тут закінчується доріжка, а там далі починається якийсь там опасний участок. Петиція набрала необхідну кількість голосів. Комісія міськради дозволила розглянути її на сесії. Реконструкцію пішохідної доріжки та встановлення зупинки вирішили відокремити. Представники кількох департаментів вважають, що стандартний зупиночний комплекс там встановити неможливо через високовольтні мережі та газові труби. Заступник мера Олександр Шиколенко з ними не погоджується. Ми відійдемо від цього типового стандарту будівництва зупинок з шаурмою, з ковбасою і так далі, і так далі. Питанням зупинки Олександр Шиколенко пообіцяв зайнятися вже найближчим часом. А реконструкцію шляху доведеться почекати. Адже спочатку потрібно, щоб сесія виділила гроші на проєкт, а потім і на сам ремонт. Тож наскільки затягнеться процес, прогнозувати зарано. Анна Марія Чебиряк, Олександр Клімов, Володимир Позняк. Новини на Д1. Оновлення в медичній галузі. Вже цієї осені на упаковках ліків з'явиться нове маркування. Таке рішення прийняв Кабмін. Відтак містяни зможуть перевірити оригінальність препарату, дату його виготовлення і шлях від виробника до аптеки. Для цього до кінця року з'явиться і спеціалізований додаток. Наразі його розробляє Міністерство економічного розвитку і торгівлі України. На інший берег з вітерцем почало працювати річкове таксі. Воно безкоштовно переправлятиме усіх бажаючих, допоки новий міст перекритий на ремонт. Принаймні, так обіцяв очільник Дніпра. Посадка та висадка пасажирів здійснюється на оглядовому майданчику на жилмасиві «Сонячний» та на Січеславській набережні поблизу стели «Юність Дніпра». Одно судно в виде катамарана, как вы видите, это княжна Оля, а второе судно стандартное, это прогулочный теплоход. На данный момент это те люди, у которых только есть лицензия на перевозки пасажиров. В перший день роботи зібралася довжелезна черга. Обіцяний інтервал у 15 хвилин поки що не дотримується. Один з катерів вміщує 40 людей замість оголошених 50, тож деяким пасажирам довелося чекати годину, а то й більше. Думала, що буде черга, але не думала, що така. Не думала, що мені доведеться тут більше години чекати. Завтра я буду йти пішки. Я впевнена, що буду йти пішки. Тому що я витратила 1 годину лише в черзі. Я думаю, краще додати ще пару таких водних трамвайчиків.
На завтра планируется выделить еще два теплохода, которые будут, в принципе, обслуживать. Можно больше было сюда заместить. А так мы едем много вольных мест, и мы едем порожні. Бывают же случаи, когда перегрузил корабль, раз он и перевернулся. Вот. Такого нельзя допускать. То есть 50 человек – это стандарт. Переправа доступна з понеділка по суботу. У години пік з 7 до 10 та 17 до 20 має курсувати що 15 хвилин. В інший час – інтервал кожні 30 хвилин. Галина Федоршенко, Олександр Клімов. Новини на Д1. І про погоду. Синоптики прогнозують, буде хмарно, місцями дощі та грози. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. Повітря по Дніпру та області прогріється до 26 градусів з позначкою плюс. На цьому в мене все. В студії працювала Юлія Стасенко. Бажаю вам гарного дня і на все добре.